водичка, перекус і погнали! Сонік, це чудово, що ти хочеш щось змінити. Я за кермо не проти. Але твоя легковажність... Не хвилюйтесь, ніхто не постраждає! Ти думаєш, що ти Бетмен? Блакитний суддя, реєструй марку. А сам досі дитина. Повір, ще настане мить, коли твоя сила знадобиться. Але не ти обираєш мить, а мить обирає тебе. Та ж мурашки побігли. Чекай, ти поцупив цю фразу в опри? А у кого тут нові стильні вуса? Ха! Поки мене не було, я знайшов джерело безмежної сили. Звучить масштабно. Мій давній пунктик із карти бажань. Хоч би не спізнився. Вибач, а ти хто? Я Тейлз. Ну нехай. Ось що ми зробимо. Крок перший – легке кеккування. Крок другий – уявлення не маю. Непогано. Згідно з прогнозом, сьогодні нас чекає 100% ймовірність пригод. Повернути відправнику. Визнай, тобі ніколи не здобути моєї сили. А навіщо мені взагалі твоя сила? О, де мої манери? Сонік, знайомся, це Наклз.